В людей, живих істот, ми не цілимось ніколи. ДНРовці, сепаратісти, новороси, зелені чоловічки, московські окупанти живими людьми не вважаються. Тому в них цілитись можна і треба. Takovou radu dává Yuri Cherkashin účastníkům dětského vlasteneckého tábora, který spíš připomíná vojnu. Organizuje ho skupina nacionalistů, kterou finančně podporuje ukrajinská vláda. Děti se mají naučit, jak se ubránit nejen před hrozbami z Ruska, ale i před hrozbami ze západu. Co ona může zrobit? Vestřel. Pravilně. I ne завжди туди, куди нам би хотілося. Тому пам'ятайте про це правило, щоб ваша зброя стріляла завжди лише туди, куди вам хочеться. От в такому ранньому віці закладаються основи світогляду і ваше майбутнє. Всі ті гендери, всі ті, власне, збочені уявлення новітніх більшовиків, які зараз засіли і взяли владу в Європі. І зараз намагаються ввести в освіту всі ці речі, всі ці ЛГБТ, всі ці гей-паради. Účastníky jsou většinou teenageři, výjimkou ale nejsou ani osmileté děti. Ti všichni se učí, jak svou zemi bránit se zbraní v ruce. В будь-який момент щось десь може нахилитись, вийти з рівноваги, і треба бути готовим. Через це я приїхав в табір, щоб навчитися, як захищати себе і своїх близьких. Українська влада подобné проекти подпořила цілком 4 мільйони гривен, což jsou asi 3 мільйони корун. Podle mluvčí ministerstva mládeže mají podobné projekty zlepšit národní vlasteneckou výchovu. Obsah jednotlivých projektů ale ministerstvo detailně nesleduje.